Юрко Микальчич, ваше фінальне слово. Рано підводити підсумки. Одне, зрозуміло, що справді ситуація аж ніяк не покращилася. Є відчуття того, що медалі є суб'єктами вкрай негативних процесів, режисують у нас подальше зростання напруги і дестабілізації. Як каже стародавня китайська мудрість, не хочеш думати про свій порізаний палець на руці, поріж свій палець на нозі. За такою логікою, на жаль, діють і ті, хто приймає рішення сьогодні в Україні. Це логіка реакції на інформаційні приводи іншими інформаційними приводами. І вони будуть їх перевішувати за резонансом, за сенсаційністю, за негативним забарвленням. Тільки для того, щоб суспільної дискусії не було з найважливіших питань. А що далі? Наступний рік, 2020, може бути вирішальним для існування української державності. Чи звучить це сьогодні достатньо чітко і достатньо ґрунтовно? Думаю, що ні. Все-таки оця хаотична мозаїка подій, які відбуваються, дискусії довкола так званого ринку землі. Дискусії стосовно співпраці з МВФ. Взагалі дискусії стосовно того, скільки в нас має бути держави і її роль. Оце лібертаріанство, яке покликане все приватизувати і зробити платним, теж дуже сильно дестабілізує соціальну і без того розігріту обстановку. І разом з зовнішньою загрозою, разом з тим, що у нас послаблюються позиції на міжнародній арені, разом з тим, що невизначеність зростає і стосовно того, чи збережеться єдність Заходу, США і ЄС вже точно зараз дрейфують в різні боки. Ми розуміємо, що в нас стає все менше і менше зовнішніх союзників. І великий злочин робили ті, хто впродовж 5 років переконали нас в тому, що союзники, наші міжнародні партнери, за нас вирішать ті проблеми, які мали ми вирішувати. Є далі велика біда – це відтік кадрів з армії. Вона буде продовжуватися і в наступному році. І буде тоді не дискусія про те, правильні там захисники чи неправильні, а про те, де їх взагалі набрати, і як їх туди заманити. Тому що, на відміну від попередніх років, у нас є стрімкий негативний відтік. А крім того, і ті самі помилки, які закладалися на етапах перших хвиль мобілізації, коли перша хвиля ентузіазму спала і була спеціально погашена, а пізніше розгорнули мобілізацію з абсолютно радянськими зразками. Часто вона відбувалася з так званими перегинами на місцях, дискредитуючи ідею захисту нашої територіальної цілісності, недоторканності конституційного ладу. І тому разом це все підсумовуючи, нас утримує від висновків, тому що позитивних висновків немає, з негативними не хочеться поспішати, є відчуття великої тривоги і історичної важливості моменту. Живемо в історичні часи, це ніколи не було просто, ніколи не було комфортно, легко і безболісно. На жаль чи на щастя, будемо мусити це пережити самостійно, і самі той шлях пройти нам ніхто не допоможе в цьому. Панове, ви під час нашої програми мали таку дискусію. Що не поділили? Давайте чесно. Все-таки ж... дискусія, нормальна річ насправді. Я думаю, що дражливі теми не можна замовчувати, а треба про них говорити відверто. Якщо у нас є для цього майданчик, будь ласка, чому ні? Ви маєте що додати насправді? Тому що я так розумію, що багато чого ще залишилось не сказано. По-перше, ми не побилися. І це є вже прояв того, що в українському суспільстві зізріла така терпімість. Це дуже важливо. От, червень багато разів в інших ефірах погрожував мені, ну так, по-чоловічі, але сидить спокійно, іноді потискає руку, він мені, я йому. Тому є дискусія, є різні точки зору. Правда десь, істина десь посередині. Тому я не припускаю того, що можу інколи помилятися, як і мої опоненти. Тому я жму руку і не вважаю, що ні, будемо знайомі. Нічого, не віжу нічого такого страшного. Ну, намагаюся спілкуватися на українською, щоб ми щодо російської мови не було, не переключалися в студії саме на російську мову. На це, ну, я вважаю дуже таке боляче питання. Дякуємо вам, що намагалися, що були з нами в ефірі. Буду покращувати. Дякую, вчимось разом українською. Пане Юрій, є ще запитання від наших глядачів до вас. Запитується Аліна Ільків. Скажіть, будь ласка, таке ж запитання схожого роду має і Едуард Меркуров, також, принаймні, з місту. Зеленському просто повезло, що Росія приїхала на переговори, так би мовити, з нічим. Мінськ, газ і тому подібне. Кремль працює наперед, і наступна зустріч буде пробиванням зелених блондинців. Це дослівна цитата, та прошу вибачення. Як гадає пан Юрій, що чекати через 4 місяці Україні? Складно говорити про те, що ситуація на міжнародній арені стане сприятливішою. Вона, очевидно, буде тільки загострюватися. Бачимо, що Ангела Меркель добуває останню свою каденцію як канцлер Федеративної Республіки Німеччина. Еммануель Макрон стикається з серйозним тиском французького бізнесу на відновлення взаємовигідних партнерських взаємин з Росією, які в них завжди були. Тобто гаранти наших інтересів в рамках нормандської четвірки, як мінімум, зацікавлені в тому, щоб не загострювати конфлікт з Російською Федерацією. Тим часом Сполучені Штати Америки, які єдині борються
протиросійської газової експансії. Північний потік-2 зупиняють. Зараз все більше втягнуті в спіраль внутрішньополітичної кризи. У них вибори, зрозуміло, які завершаться, можливо, знову ротацію політичної верхівки. І це теж не посилює їхній інтерес до українських справ. Тобто наступна зустріч у нормандському форматі, яка вже буде в Берліні, вона показує, що Україна ще більш самотня стає. І тому нам треба шукати опору на власні сили, внутрішні, і шукати порозуміння всередині суспільства. А для цього треба відверто говорити про загрози, небезпеки, з якими ми зараз стикаємося. Тому що замовчувати їх і створювати вигляд, що все чудово і буде тільки краще, вкрай неправильно. Ну, дивіться, миритися всередині суспільства буквально кілька хвилин тому ви потиснули руки з вашим опонентом. Це принаймні це елемент культури. Я хотів сказати, що взагалі мені дуже прикро, що у нас Львів перестає бути культурною столицею України. Я, знаєте, зараз не часто у Львові, а коли довідуюсь про це, що тут у нас тут акторів легендарних з театру виганяють. Місто стає брудне і занедбане. В ньому маса таких антикультурних, антисоціальних явищ. Зникають книгарні, зростає кількість різних розважальних закладів дуже сумнівного формату, які орієнтовані на зовнішнього покупця в контексті секс-туризму. Тобто те, що відбувається у Львові, ну цьому якось треба протистояти. Я думаю, що нормальна європейська культура дискусії на кращих галицьких взірцях, таких, як нам пропонували Іван Франко, Дмитро Донцов, бандерівський рух, це те, що нам зараз потрібно. Треба відновлювати статус Львова як культурної столиці. Тому, звичайно, опоненту можна потиснути руку.